Рівно 2 місяці, як вирвалися із пекла. Власник щоденника про життя в окупованому Маріуполі. 9-річний Єгор нині в безпеці і вже готується йти до школи. Раніше ТСН розповідала вже, як дитина вела свої записи, живучи під обстрілами, з браком води та їжі. І втрачала рідних. А згодом показували, як хлопчику разом із мамою, сестрою та бабусею вдалося вибратися звідти. Де родина нині? Чи хоч трохи забули про ті страшні події? А ще про найбільші переживання. Де їм жити? Адже тимчасове помешкання мають невдовзі звільнити. Розповість кореспондент ТСН Сергій Моргун. Родина Єгорчика нині мешкає у Києві, у квартирі, яку їм тимчасово надали небайдужі співвітчизники. Здравствуйте! До інтерв'ю без чаювання нас пускати не хочуть. Єгор тим часом бешкетує і йде шукати свій щоденник. Забути це невозможно, але пережити, як ти переступити, це треба. Як діти переживають травму? Весь ответ. Останні записи він робив ще в окупації, а коли вибралися, тільки малював трохи. Не знаю, що нарисував. Обгорілі будинки і собак, лампу в підвалі якась часом згасла, і їжу, про яку мріяв і якої бракувало. Найголовніше, це у мене була молода картошечка. Дитяча щирість і відвертість серед руйнацій, голоду та смерті неабияк вразила Україну та світ. Щоденник Єгорчика побачили ще до того, як він вибрався з Маріуполя. У мене померли 2 собаки і бабуся Галя. І улюблене місто Маріуполь за весь цей час. З 24-го числа. Дитячі записи оприлюднив двоюрідний дідусь хлопчика, який тоді першим дістався Запоріжжя. Тут мальчишка пише, що умер Маріуполь. Ці слова, звісно, вони дуже режуть і цепляють. Змарнілому і пригніченому Єгорчику, його сестрі, мамі та бабусі вдалося вибратися лише через місяць після дідуся. Да, у дочки голови, пальця, у сина на спині з ладонь, просто все видрано. У мене на руці, на бідрі поранення. Ну, на ноги 2, виходить, і на руці. А папа умер від травм. За 8 днів з цього кров'ю, допомоги не було ніякої вже. Про ці жахи, ще й дитячими очима, на той момент знали вже як в Україні, так і далеко за її межами. Зокрема, чули із уст відомих українців на численних благодійних концертах у підтримку України. Мені 8 років, сестрі 15, мамі 38. Їй треба робити перев'язку. Ще у мене умер дідусь. Співачка Тіна Кароль про щоденник Єгорчика дізналася із соціальних мереж. Тоді ж наважилася прочитати його і зі сцени, щоб глядачі спробували зрозуміти увесь біль, який переживають українські діти під час війни. Небайдужі українці зголосилися допомогти родині з житлом. На усе літо дозволили безкоштовно жити в квартирі у Києві. Надовше Олена й сама не хотіла, бо хоч і виховує дітей одна, вже шукає роботу, планує їм школу і почала шукати житло. Я сиділа, подискувала квартиру, ну і у мене, в принципі, просто була істерика, тому що, ну, либо це ціни, які, ну, для мене високі, ну, либо квартира. Не дуже. Аж тут одного ранку телефонний дзвінок. Здравствуйте, я менеджер Тіни Кароль. В Олени аж перехопило подиха. Чоловік продовжив. Тіна на своїх концертах читає письма війни. Просила, є ли у нас квартира, є ли де жити. Ну, я сказала, що ні. Ну і от він говорить, ну ми так і думали, і Тіна хоче подарити вам квартиру. Ну так, звісно, взагалі був шок. А далі все немов по нотах. Визначалися з регіоном, невеличке містечко на Івано-Франківщині і, звісно, квартирою, яку одразу поїхали оглянути. Сподобалося. Поряд і ліс, і озеро, і майданчики для гри. З сусідами познайомилися? Да, уже спрашивали, интерес такой вызвали, когда завозили мебель уже, там бабушки все вышли. Для зручності команда співачки квартиру одразу умеблювала. Родина Єгорчика розраховує переїхати вже за тиждень, аби ще встигнути подати документи до школи. Єгору знову в 3 клас, а Вероніці у 9. Какое-то состояние такое нереальное спокойствие. Спокойствие того, что у твоих детей есть дом. Тіна, мы очень вам благодарны. Всех ждем в гости к нам. В наш новий дом. Як бути далі зі своїм щоденником, Єгорчик ще не знає, окрім як зберегти. Писати далі поки не планує, лишень от розраховує на здійснення останнього малюнку. Ядерна бомба на Путіна, Путін такий. Сергій Моргун, Дмитро Фурдак, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».